Русский нас там нет. Росія відмовилася говорити у Мінську про звільнення заручників. Трюдо, Ледащо, канадські депутати розкритикували прем'єра через замалу підтримку України. І знести оперний театр одесити потролили міську владу. В ефірі новини. Оглядаємо головні новини першої половини останнього дня весни. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти відкривали вогонь майже 30 разів. На кількох ділянках застосували артилерію та важкі міномети. Бої тривали на всіх напрямах. Уночі інтенсивність бойових дій зменшилася, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Росія відмовляється звільняти українців зі своїх тюрем. Про це повідомила представниця України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. Київ запропонував передати 23 засуджених росіян в обмін на ув'язнених українців. У відповідь Росія заявила, що вона не є учасником конфлікту, тож питання звільнення у Мінську обговорювати не може. Також Геращенко наголосила, що звернулася до координатора ОБСЄ у гуманітарній підгрупі Тоні Фріша з вимогою негайно побувати у в'язницях на окупованих територіях, аби відвідати українців. Російські бойовики удруге за тиждень обстріляли представників ОБСЄ. Інцидент стався напередодні в районі населеного пункту Петровського на півдні Донеччини. Міна 82-го калібру вибухнула неподалік машини місії. Бойовики відкрили вогонь тоді, коли спостерігачі вдягали спецкамеру, яка фіксує факти порушення перемир'я на лінії вогню. В Україну сьогодні з дводенним візитом прибуде глава МЗС Німеччини Хайко Маас. Це його перші відвідини України як очільника німецького дипломатичного відомства. Після прильоту Маас разом із Павлом Клімкіним вирушать на лінію розмежування на Донбасі. Головна тема переговорів міністрів – врегулювання ситуації на сході України. У парламенті Канади розкритикували уряд Трюдо за недостатню підтримку України. Депутат від опозиційної консервативної партії Джеймс Безан заявив, що слід рішучіше допомагати Україні у протистоянні з Росією. Мовляв, слабкість лише провокуватиме Путіна на подальші зазіхання. Раніше консерватори звернулися до канадського уряду з пропозицією передати Україні озброєння, яке раніше було призначене для допомоги курдам в Іраку, на 9,5 мільйонів доларів. Завдяки інсценуванню вбивства Аркадія Бабченка українським спецслужбам вдалося отримати дані про інші заплановані в Україні теракти. Про це «Українській правді» повідомили у Генеральній прокуратурі. За словами речниці ГПУ Лариси Сарган, аби одержати список іще 30 потенційних жертв, виконавець замаху на Бабченка мав відзвітувати перед організатором про виконану роботу. Більше подробиць у ГПУ поки не повідомили. Трьох дітей, які залишалися у Білорусі після ДТП, уже сьогодні привезуть до України. Літак по них вирушив кілька годин тому. Про це у Твіттері повідомив прем'єр Володимир Гройсман. Нагадаю, 13 травня автобус, у якому дитяча футбольна команда поверталася з Польщі до Сумської області, потрапив в аварію. Одна дитина загинула, ще шестеро постраждали. Більшість дітей одразу доправили в Україну, проте стан трьох хлопчиків був украй важким, і вони залишилися в одній з лікарень Бреста. На Прикарпатті оперативники СБУ затримали банду рекетирів. Ті тривалий час тероризували місцевих підприємців, вимагаючи в них гроші. Зломисники з кримінальним минулим діяли за відпрацьованою схемою. Спочатку штучно створювали конфліктні ситуації, а тоді вимагали від постраждалих гроші, нібито за їхнє залагодження. Суми сягали десятків тисяч доларів. Тих, хто відмовлявся платити, жорстоко били і нараховували так звані відсотки. Затримали бандитів, коли ті намагалися вибити 25 тисяч доларів з одного з бізнесменів. В Івано-Франківську на хабарі у 7 тисяч доларів упіймали начальника одного з відділів обласної держекоінспекції. Оборудка була простою. Під час перевірки лісу інспектор виявив несанкціоноване вирубування дерев. Аби не записувати порушення до акту перевірки, вимагав керівника лісгоспу гроші. Затримали посадовця під час утримання всієї суми через посередника в одному з містечок області. Попередня перевірка показала, що інспектор налагодив цілу схему і систематично вимагав гроші з керівників державних лісгоспів регіону за покривання незаконного вирубування лісу.
Він отримав одразу всю суму від посадової особи одного із державних лісових господарств за те, що не відобразить у актах перевірки лісового господарства усі виявлені ним порушення. Ці порушення природоохоронного законодавства полягали, зокрема, у виявленні самовільних вирубок лісу. На Черкащині СБУ ліквідувала незаконний конвертаційний центр. Через фіктивні операції ділки вивели у тінь понад 200 мільйонів гривень. Їхніми послугами користувалися будівельні компанії та представники агробізнесу Черкаської та Київської областей. Під час обшуку в офісах конвертцентру правоохоронці вилучили 2 мільйони гривень, печатки підставних підприємств та чорну бухгалтерію. Слідчі дії тривають. 2 роки по трагедії на Грибовицькому сміттєвому полігоні. Тоді під час гасіння пожежі на звалищі загинули 3 рятувальників, а працівника комунального підприємства оголосили зниклим. Що змінилося з того часу та чи знайшли винних, розкажуть наші кореспонденти. Кожен дід питається, а чого мама тільки приходить за тобою в садочок, а де тато твій? А вона каже, тато на небі, тата нема, тато мій герой, бо тато загинув. Не померли. Богдан Юнко, Андрій Ненкевич і Юрій Рудий загинули 30 травня 2016-го під час гасіння пожежі на Грибовицькому сміттєвому полігоні. Займання там траплялися часто, але таких масштабних доти не було. Вогонь гасили 2 дні. Пожежники заливали сміття водою, коли гора непотребу рухнула і накрила 3 рятувальників і еколога. Тіло останнього так і не знайшли. Ми не навчилися жити без тата, тому що його дух завжди з нами, і ми відчуваємо його присутність. Тому дітям, звичайно, важко. Важко бачити на вулиці сім'ю повноцінно. Ймовірними винуватцями тоді назвали керівника підприємства, яке обслуговувало полігон, його заступника і безпосереднього директора звалища. Куприча, Горбаля і Влащенка звинувачують у службовій недбалості, через яку загинули 3 людини. Підозри вручили і керівникові департаменту ЖКГ Юрію Гольцю. Судові засідання тривають і досі. Це суд не застосовує до свідків, які не з'являються жодних заходів процесуального примусу, тобто в зв'язку з цим справа відтягується, є підозри, що, можливо, це робиться для того, щоб закрити кримінальне провадження по строках. Після трагедії звалище закрили. Відтоді львівські відходи почали мандрувати по всій Україні. Усе, чим можуть похвалитися міські чиновники зараз, то це будівництвом дамби біля звалища і реконструкцією фільтраційної станції. Після майже 2-річних зволікань нарешті знайшли ділянку під новий сміттєпереробний завод. Це кредитні кошти, пройти експертизу цього проєкту, потім ЄБРР за своїми правилами, оскільки вони кредитують будівництво цього комплексу, будуть проводити міжнародний тендер на визначення того, хто буде постачати обладнання і будувати. Завод має з'явитися на околиці Львова. Його будівництво обіцяють розпочати наприкінці року, а закінчити – за 2. Ось тільки вже в 2019-му міська влада поверне собі обов'язок щодо вивезення сміття з міста, який зараз покладено на обладміністрацію. І не виключено, що тоді почнеться нова епопея з львівськими відходами. Катерина Сривкова, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Не боятися майбутнього учать українські дизайнери дітей із неблагополучних родин. Хлопцям та дівчатам дали майстер-класи з крою та шиття. Ще розказали, як власноруч пошита сукня може стати квитком у доросле життя. Поліна Спасенко про благодійний проєкт «Перша професія». Зазвичай тут народжуються нові моделі одного з українських брендів одягу. Але зараз експериментальний цех перетворився на класну кімнату. Виберемо зараз, чого ми будемо кроїти, який вам там колір подобається. Столичні модельєри та кравчині проводять урок для вихованців Добровеличківської школи-інтернату. Для того, щоб така сукня злекала, перетворилася на готовий виріб і потрапила до магазину, на виробництві потрібен майже рік. Дівчат вже вчать шити самостійно і швидко. Марині знадобилося менше як півгодини, щоб пошити собі спідничку. Ось що оверлоком це, а це вже на машинці. Це вже мені спеціалісти показали, як правильно. Сукню, в якій прийшла на урок, дівчинка теж зшила власноруч. Юній кравчині 14. Вона вже знає, ким буде, коли закінчить інтернат. Модельєром. Більше мені це дається. Ми вже з дівчатами вже розібралися і тканиною, і вже придумали, що собі будемо шити. Разом з Мариною навчаються хлопці та дівчата з багатодітних, неповних та малозабезпечених сімей. Для багатьох із них питання подальшого навчання і працевлаштування доволі болюче. Держпрограми професійного навчання для вихованців інтернатів в Україні не існує. Це наша спроба допомогти дітям з інтернатів не боятися безробітного майбутнього. У нас є гуртки
столярні, візаж, швейні, кулінарні. Один з таких гуртків працює і в Добровеличківському інтернаті. З тканиною та обладнанням допомогли українські бренди одягу. Не уявляєте, як нас це надихає. Вони бачать річ, да, але в магазинах, наприклад, або на собі, але вони не мають уявлення, що за цим стоїть. І коли вони бачать це, мені здається, у них просто світ стає ширшим. Наразі в українських інтернатах працює 14 профгуртків. Протягом року благодійники хочуть відкрити ще 6. Поліна Спасенко, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Підготовка до саміту за участі Дональда Трампа та Кім Чен Ына триває. Задля цього до Нью-Йорка прибув один із найвпливовіших людей у Північній Кореї – генерал Кім Ян Чхоль, колишній військовий шпигун. Останні візитери такого рівня з КНДР відвідували США аж 18 років тому, ще за президентства Біла Клінтона. Північнокорейський генерал уже зустрівся з державним секретарем США Майком Помпео. Очікують, що лідери Сполучених Штатів та КНДР зустрінуться у Сінгапурі 12 червня. На півночі Німеччини чоловік, озброєний ножем, напав на пасажирів потяга. Одна людина загинула, ще двоє поранені, серед них співробітник поліції. Правоохоронці спробували перехопити зловмисника під час зупинки на одній зі станцій. Її очепили, на місце прибули рятувальники. Коли нападник поранив поліцейського, його застрелили. Мотиви зловмисника невідомі. Відповідальність за напад у бельгійському Л'єжі взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Про це повідомила агенція «Франс Прес». Нагадаю, 29 травня у Л'єжі озброєний чоловік застрелив 4 людей. Серед них були і жінки-поліцейські. Нападника правоохоронці ліквідували. Як з'ясувалося, він мав кілька тюремних термінів, а напередодні злочину отримав тимчасову відпустку із в'язниці. Його мали звільнити 2020 року. Тепер відпустки перед звільненням засудженим у Бельгії хочуть зовсім скасувати. До 18 років в'язниці засудили дизайнерку ісламської моди з Індонезії. Торік вона прославилася тим, що вдягла манекенницю хіджаби на тижні моди у Нью-Йорку. 31-річну Анісу Хасібуан та її чоловіка індонезійський суд визнав винними у шахрайстві. 9 років тому подружжя створило туристичну агенцію, буцімто для організації паломницьких подорожей до Мекки, а відтоді встигли зібрати з клієнтів понад 60 мільйонів доларів. Жодного туру до мусульманської святині так і не влаштували, а ці гроші поцупили. Пошукали понад 100 тисяч клієнтів. Чоловік дизайнерки отримав 20 років за ґратами. В американському місті Лаудергілл, штаті Флорида, на житлові будинки упав підйомний кран. Двох людей поранено. Це місцевий мешканець і робітник, який керував краном. Зачепило щонайменше 2 будинки. ЗМІ повідомляють, що за допомогою цього крана мали полагодити обірвані електричні дроти. Чому кран упав, з'ясовують. Невиліковним хворим у США дозволили приймати експериментальні препарати. Відповідний закон підписав президент Трамп. У Штатах процедура затвердження нових методів лікування досить тривала, іноді на це йдуть роки. І відтепер пацієнти зі смертельними захворюваннями зможуть отримувати лікування, яке ще не пройшло сертифікацію. Ініціатори нового закону, республіканська партія Трампа, певні, що нововведення допоможе вилікувати тисячі людей. Демократи ж вважають, що закон небезпечний, адже дає фальшиву надію на одужання. Коли футбол – справжня релігія, у професійній нігерійській прем'єр-лізі виступає команда, що належить церкві. Які успіхи у її гравців, розкаже Ірина Іванова. Цей ритуал повторюється перед кожним матчем. Пастор молиться з гравцями у роздягальні. Я даю їм настанови стосовно того, що з Божою поміччю все можливо. Якщо вони віддадуть себе в руки Господа під час гри, то одержать бажаний результат. Футбольний клуб «Вершина гори» належить популярній місцевій п'ятдесятницькій церкві пасторів Вогняної гори та чудес. За 10 років, відколи існує клуб, він здобув хорошу репутацію, насамперед ставленням до гравців. На відміну від інших нігерійських команд, гравці «Вершини гори» вчасно отримують зарплату. Церква дуже для нас старається, намагається дотримуватися певного рівня, вона змінює наше життя.
Сама церква пасторів Вогняної гори та чудес заснована не так давно. Вона з'явилася у Лагосі 1989 року і тепер має свої філії в різних країнах. Футбол для релігійних засновників – спосіб знайти нових сповідувачів. Більшість наших футболістів не були християнами, хтось був мусульманином. Але вони приєдналися до нашої церкви і стали християнами, почали серйозно ставитися до віри. Ми не проти, щоб до нас приходили люди з інших церков. Ми їх без проблем навчимо всього. Команда швидко досягла успіхів. 4 роки тому вона виборола світовий кубок серед церков. Так, нігерійська команда не єдина, що належить релігійній громаді, хоч таких у світі справді небагато. Тепер вона грає у професійній прем'єр-лізі Нігерії, де з Божою поміччю намагається пробитися на вершину в організації, давно зіпсованій поганим менеджментом і корупцією. І поки що посідає 13-те місце з 20. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. У Саудівській Аравії створили робота, який розмовляє арабською. Це одна з перших таких розробок у світі. Андроїда звати Мусаліми, хоча дослідники ще працюють над його вдосконаленням, він уже не лише спілкується арабською, але й розуміє деякі місцеві діалекти. Розробники сподіваються, що в майбутньому Мусалім зможе обслуговувати клієнтів, працювати на рецепції чи навіть викладати в університеті. Найрозумніші, найспортивніші та найгероїчніші у Києві нагородили диво дітей з усієї України. Якими талантами вражали суддів учасників всеукраїнської премії «Диво дитина», розкаже Юлія Касян. Вони рахують швидше за калькулятор, віртуозно грають на музичних інструментах та навіть рятують життя іншим. Учасники премії «Диво дитина» дивувати дійсно вміють. А тому оцінювати, кажуть журі, завжди нелегко. Вони коли виходять на сцену, боже, скільки медалей, неможливо їх підняти. Я думаю, коли вони встигають, інколи в них немає дитинства. Вони мають по декілька тренувань на день, там по 6 годин, скажімо. Коли вони відпочивають, з диво дітей виростають видатні люди України. Настя Журавльова – художник з Маріуполя. В свої 12 дівчинка вже володар численних гран-прі на міжнародних конкурсах. Однак, зізнається, малює не заради нагород. Якщо я виграю премію, я хочу купити мамі найкрасивіше плаття. Я рисую не для того, щоб побіждати в конкурсах, я рисую для того, щоб люди побачили мої роботи. Її одноліток та тезка Настя Муха номінована в найгероїчніші. Рік тому дівчинка витягла з води 6-річну дитину, яка тонула. Каже, уміти рятувати повинен кожен. Спочатку я дуже налякалася, тому що я не знала, що робити. Це ж були лічені секунди. Я кликала всіх, хто був на кладці, на допомогу. Ну, якби ніхто на мене не звертав уваги. І, зважаючи ні секунди, я в воді зібригнула в воду. Цьогоріч організатори отримали понад 1200 заявок. З них обрали десятку, а потім і трійцю найкращих у 5 різних номінаціях. Призерів відзначили грошовими нагородами. Хотіло би, щоб діти-фіналісти наші були приміром для подражання своїх сверстників, щоб вони правильно направили свої досягнення в своїй будущій житті. У нашої країни з такими дітьми є майбутнє. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. 8-й книжковий арсенал відкрився у Києві цього року. На міжнародному фестивалі представлять найсвіжіші новинки понад 150 видавництв. Також у рамках форуму презентують проєкт віртуальної літератури, який дасть змогу читачам у прямому сенсі опинитися всередині улюблених творів. Як усе відбувалося, бачила Ольга Клюєва. Книжкове свято лише почалося, а в залах арсеналу вже не проштовхнутися. Цього року фестиваль влаштували в міжнародному форматі. Серед гостей форуму – хорватський письменник Зоран Жмирич. Ветеран війни в Югославії зі своїм романом про криваві події на Балканах. Каже, що хорвати, як ніхто, розуміють біль українців. Любов до своєї землі може перемогти найсильнішу армію. Так було в Хорватії і так може бути в Україні. Але моя книга цілком антивоєнна. Людське життя не варто жодної рисочки на карті. Книжковий арсенал відбувається під гаслом «Проект майбутнього». Видавництво презентують багато наукової фантастики, романи антиутопії та навіть новели про будні американської аерокосмічної агенції НАСА.
Фокус – тема книжкового арсеналу і зараз загалом напрямок книжкової індустрії, який максимально цікавий як для дорослого, так і дитячого читача – це майбутнє і все, що стосується нього. Зараз дуже цікаво все, що стосується того, що буде зі світом у майбутньому і що буде з нами персонально. Які виклики, як ставати успішними, як боротися з похміллям очікувань і тим всім тиском суспільства, який накладає на нас обов'язки бути кращим, встигати те і те у світі, який дуже і дуже швидко змінюється. Це те, що приваблює людей до читання. Родзинка нинішнього книжкового арсеналу – віртуальний проєкт Йота-інституту, який дозволяє зануритись в улюблені книги і відчути себе, наприклад, головним героєм роману Франца Кафки про перетворення людину в комаху. То ви фактично просинаєтесь в кімнаті, бере грозамзи і відкриваєте для себе, що у вас вже нема рук, а у вас є тільки лапки, да, і ви чуєте, як стукають в двері ваші родичі, як стукають в двері ваша родина, і вам треба вийти. Да? Тобто у вас 100% перенання взагалі в цю атмосферу. На час книжкового арсеналу заплановані презентації більше півсотні українських та зарубіжних авторів. Форум триватиме до 3 червня. Ольга Клюєва, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер». Протест по Одеськи. Незвичну акцію влаштували жителі міста. Вони вимагають від влади знести знаний оперний театр, розташований просто в центрі Одеси. Чим заважає містянам пам'ятник архітектури та чи немає тут якоїсь каверзи, з'ясовували наші кореспонденти. Надбудувати до театру, опери та балету 5 поверхів, а ще краще взагалі його знести. А на цьому місці спорудити торговельний центр. Така вимога одеситів, які мітингують тут же, біля стін оперного. У руках плакати та ескіз майбутньої будівлі. Проект розробили шановні місцеві архітектори. Оперний театр сам по собі – це, звісно, пам'ятник архітектури. Але, учитывая, що потребності міста увеличить в цьому місці якісь торгові площі присутствують, ми немножко його змінили. Пізніше зізнаються, акція жартівлива. Так люди вимагають зупинити хаотичну забудову міста, морського узбережжя та історичних кварталів. Ось, наприклад, район колись тихого пляжу Аркадія. Довкола торговельні моли і бутики, суміш скла та бетону. Тож одесити вирішили догукатися до влади. Може, забудовникам час угамувати свої апетити? На самом деле это смех сквозь слезы. Это попытка обратить внимание и городских властей, тех чиновников, которые бездумно раздают разрешение на постройку этих монстров, которые со всех сторон сейчас облепили этот оперный театр. До участников акции долучились и відомі одесити. Володимир Комаров, актор комік-групи «Маски», теж вирішив потролити міську владу. Каже, оперний театр – пережиток 19 століття. Зачем эта культура нужна? Там, хто там виступав, хто не виступав, кого це зараз хвилює. Треба построїти заправки, треба построїти ці супермаркети і все, і не морочити собі голову. Туристи спершу здивовано спостерігали за мітингом, але потім зрозуміли сарказм. Зорян зі Львова навіть спрогнозував позитивні наслідки для свого міста. Я за. Якщо знесуть ваш, Львовський стане найбільшим в Україні. Посадовці до учасників акції, до речі, не вийшли, хоча від театру до мерії рукою сягнути. Мітингувальники тепер непокояться, а раптом ті всерйоз сприймуть їхні іронічні вимоги. Сергій Ружицький, Андрій Анастасов, Ігор Маханошин. Новини, телеканал «Інтер». Британський учений створив фільм, який може змінювати сюжет залежно від уподобань глядача. Розвитком фабули керує спеціальна програма, на яку надходить сигнал від гарнітури. Та своєю чергою зчитує активність мозку глядача. Стрічка має назву «Мить», її тривалість 27 хвилин. Дія розгортається в антиутопічному майбутньому, де штучний інтелект стає головною загрозою для людини. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимось о 17:40. На все добре.